Перед стороной помоги, Боже, Комарова догнати, де за ти я лясецю, де за ти я горівиця, А то я ще малий був, і було це на Сибіру. Ну, наші то самі з Могилевської області, переселенці були, самоходи, як нас там називають. Ну, я малий був, а баби якраз пішли жито жать. Вот интересно. Ага, жито жали они, уже и суслов наставляли, уже все, уже заканчивать, уже к вечеру дело было это. А вот за тайги великая хмара повзе. А так я дивлюся, говорю, ой, зараз буде дощ великий. Вечір таки піднявся вже, і несе на нас її. І як уже такі кропочки ажно, і ще не дощ сам, а некая сырость такая, аж на натварник осядає некая такая вот. Я сполохався, а бабы кинули жито жать, встали тваром прямо на ту хмару. Встали, и вот так вот руки вгору, и нек вот так вот заколыхалися. Ага, заколыхалися. І як почали яны співати, і вдруг эта хмара спинилася, а потім у бок стороною і пішла. А я ж сполохався, за бабу тримаю за спинницю, мені аж страшно було. Поможи, Боже, Комарова догнати, за те я лясе, те я лясе чорне, за те я гореве.